метою захисту територіальної цілісності України від агресії Російської Федерації, друга штурмова рота військової частини А-73-75 здійснює ведення активної оборони та опір під час повномасштабного вторгнення російських військ на території України. Мій позивний Мадяр, я командир штурмового взводу другої штурмової роти, яка працює під бойовим розпорядженням 28-ї окремої механізованої бригади. Працює на Херсонщині з Миколаївського напрямку, де оборонна фаза переходить у наступальну. Серед завдань підрозділу – заходи активної оборони та утримання позицій на закріпленій ділянці фронту, а також здійснення відповідним підрозділом аеророзвідки задля виявлення позицій та знищення ворожих військ та сил супротивника. Це наші очі та руки. Дрон для цивільного використання. Розхідний матеріал позивника. Для виконання бойових задач сьогодні окрема тактична група вимушена постійно виходити у сіру зону для того, щоб наблизитися ближче до вагомої техніки ворога. Адже вся вона знаходиться на досить великій відстані, куди добратися такою цивільною моделлю надскладно. Задля багаторазового підвищення коефіцієнту корисної дії по виявленню та знищенню ворожої техніки, бійцям терміново необхідне відповідне технічне переоснащення військовими безпілотниками типу «Крила». В результаті ретельного аналізу пропозиції виробників військових типу безпілотних літальних апаратів європейським виробником для наших бійців підготовлено 4 спеціальні летальні розвідувальні БПЛА, які мають покращені характеристики для використання в зоні бойових дій. Для розвідувальних цілей, що включають військову авіоніку, більше 120 хвилин польоту, висоту польоту 5 тисяч метрів, дальність виконання бойових задач близько 100 кілометрів, вертикальний зліт, військові тепловізійні камери з функцією стеження та захвату цілі, 4-рівневий захист від РЕБ та антидронних систем. Вартість безпілотників складає 253 тисячі 498 євро. Станом на 1 липня 2022 року уже зібрано близько 20% від потрібної суми. Наші захисники щодня ризикують своїм життям на фронті, борючись з лютим ворогом. Тому допомагати та підтримувати їх – обов'язок кожного свідомого громадянина. Для придбання цього обладнання нам необхідно 150 тисяч доларів. І ми це не зможемо зробити без вас. Але отримання нами цієї справді військової техніки, тих крил, дозволить нам значно покращити нашу пошукову розвідувальну діяльність, нашу аеророзвідку і, залітаючи набагато далі, знаходити більш вагомі військові об'єкти, що підлягають негайному знищенню для звільнення нашої держави. Вартість безпілотників складає 253 тисячі 498 євро. Станом на 1 липня 2022 року вже зібрано близько 20% від потрібної суми. Наші захисники щодня ризикують своїм життям на фронті, борючись з лютим ворогом. Тому допомагати і підтримувати їх – обов'язок кожного свідомого громадянина. Попереду Херсон. Наш Херсон. І ми його повернемо. А за ним ми повернемо Крим. За першу добу доклалися своїми донатами на купівлю військових безпілотників понад 3500 людей. Збір коштів продовжується. Я щиро хочу подякувати всім, хто доклався, долучився до поширення інформації, до донатів, до внесків. І, в принципі, не залишився байдужим до нашого прохання. З таким другим фронтом, як наш український надійний тил, ми 100% переможемо нашого ворога. І нехай так буде швидше. Все буде Україна. Дякую вам. Тільки спільними зусиллями ми здатні перемогти у жорстокій війні. Адже об'єднані українці – це сильна нація і великий народ.